цього Ріверфесту готувалися майже рік, але реальної підготовки, коли вже були всі дозволи, коли ми вже все вирішили, з усіма структурами домовилися нарешті, тому що там дуже багато було аспектів, то, в принципі, ми його готували десь місяць, може три тижні. Розпочались з запливу на драгонботах. Драгонбот – це каною з головою та хвостом дракона на 20 гребців. Тут таких три. В першому розмістились ветерани спорту, в другому – бійці 36-ї окремої бригади морської піхоти і в третьому – молоді спортсмени-гребці, які перемогли. До акваторії зайшла регата на кубок мера міста. Тим часом на сходах між верхньою та нижньою набережними знесли прапор Миколаєва. Архієрейська митра в церкві, що символізує віру і надію на захист міста Святим Миколаєм, а якорі визначаючи місто-порт. Білою хвилею спускається прапор Миколаєва до нижньої набережної колиски міста, народженого у злиття річок Інгуву і Південного Буку. Звучить корабельний гудок. Буксир Костянтин Ольшанський зайшов до акваторії. Далі скутери. Чотири спортсмени показали можливості водних мотоциклів. Ще не бачила. Мені запам'яталося те, як скутери обмочили всіх людей. Дуже сподобалось, ви знаєте, ось ці от скутери прямо от вражаючи прямо. Ну, тут дуже цікаве дійство, особливо для дітей, тому що є багато прикладів, що відбувається в місті, багато заходів, які можуть діти, на які можуть діти потрапити, подивитися на них, а також приймати участь. Над присутніми пролетіли три яки. Над містом заборонено виконувати трюки та фігури, тому літаки продемонстрували синхронний політ з таким же розгалуженням. Якщо брати до уваги те, що в принципі для Миколаєва це не суть, незвичайно, в принципі, то мені подобається. Так. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.